строкову службу проходив і підписав контракт. Судьба така. Служить. Я номер обслуги так досилаю, ну, заряджаємо магазин, досилаю снаряди, підготовлюємо все до бою. Так. .155 калібр, дистанція 40 кілометрів. Тут намного проще на цій машині працювати, удобніші снаряди самі. Печка є, можна підігріти щось. Ну от, навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парні, ну треба пора їхати домой, вигравати і їхати домой.